Мої вітання, любі друзі, вітання з України. Сьогодні прийнято казати щасливого Різдва. Але я скажу мирного, спокійного Різдва, моя люба Україна. Бо своє щастя ми продовжуємо виборювати у кровавій і жорстокій боротьбі з тією рашистською навалою, яка намагається захопити нашу країну. Ми здобудемо волю. Здобудемо волю і щастя, мирне щастя, тихе щастя і своєю мовою, і своєю культурою, і своїми звичками, з усім своїм українським. А перед вами квітує фаленопсис Міту Діамонт Панда. Хочу сказати, із усіх мітушних фаленопсисів, тобто фаленопсисів, які створив Міту, це моє розчарування. Очікувала я від цього фаленопсису зовсім інших квітів. Він квітне вже втретє в моєму догляді на одному і тому самому квітконосі, який виростив іще 3 роки назад і продовжує кожного року квітувати по 3, 4 або 5 квіточок. Єдине, що тішить мене у цьому фаленопсисі, що це фаленопсис-загадка. Кожне цвітіння у нього різне. Всі квіточки не схожі одна на одну. І так кожного разу. Коли буває більше жовтішого, колись буває більше отакого бурякового, але постійно різне. Що не подобається мені, так то розмір квітки. Як на мій погляд, то для цього фаленопсису розмір квітки замалий. Ну то й нічого. Треба мати і таке у своїй колекції. Насправді тішить, так то дендробіум маніліформа. Отаке красиве цвітіння у нього цієї зими. Він квітнув і влітку, і зараз продовжує квітувати. Отакими красивими ароматними квітами. Аромат в нього такий, знаєте, лікарських трав. Але подивіться, яке забарвлення квіточки. Мій улюблений білий колір, і до нього приєднується отаке обрамлення оливки. І яскрава-яскрава бурякова, темна бурякова губа, горло на губі. Подивіться, ну хіба ж це він не красень? При тому всьому, що він має крупні квіти, а рослинка сама мініатюрна, він не крупний. Оце зростики цього року. Вони будуть квітувати наступного, а квітує зараз він із попередніх псевдобуль. Отакий красунчик. Обожнюю дендробіуми з красивим варігатним листям, з крупними квітами. Отакими, як у мого маніліформа. У мене 2 варігатних маніліформа. Він має ось таку назву. Бачите? Санканол. І отаке красиве листя. І інший дендробіум маніліформа має не менше привабливі листя, але цей дендробіум, незважаючи на те, що придбані вони були обидва разом, але цей дендробіум жодного разу не квітнув. А цей вже квітнув 2 рази на рік, і не один рік. З 19-го року він квітує 2 рази на рік. Влітку і взимку. Отакий цей і отакий цей. Наскільки вони, хоча умови утримання у них однакові. Стоять поряд, поливаються поряд, вдобрюються одним і тим же добривом. Але, як бачите, один тішить цвітінням, а інший – ні. Це назва впертого дендробіуму. Це все дендробіуми корейської селекції, придбані в Кореї. Тішить мене ось такий малюк. Гібридний дендробіум Кутберсоні. Тут дуже-дуже складна назва у нього. Ось така, якщо хтось зможе прочитати. Отакий яскравий, як полум'я.
дуже яскравий дендробіум. Мені подобаються, дуже подобаються дендробіуми кутберсоні, але видовий природний кутберсоні мені не по зубах. Я не потягну його, не витягну, і ніколи він мене не зацвіте. Та що там не зацвіте, він мене і не виживе. Бо клімат України зовсім не підходить для вирощування таких дендробіумів. Вони потребують прохолоди цілий рік. А в нас зажарко, дуже зажарко влітку. І всі складнощі вирощування цього дендробіуму саме в тому, що в спеку, влітку, в спеку вони гинуть. Але то нічого. Це подарунок Оленки із Англії. Він, до речі, цвів після того, як вона мені його подарувала навесні. Він цвів однією квіточкою. Зараз розквітнув іншою квіточкою. І он у нього іще є бутончик. І він не скидає листя. Не жовтішає, не чорніє, нічого. А ось мій кутберсоні, той, що я придбала колись давно, він має отакий склад, отаку назву. То він влітку сох, сильно сох, скидував листя. Прям не знала, що з ним робити. Подивіться, он скільки сухого листя. З приходом холодів, з приходом зими у нього почався зріст. І це мене тішить, бо мені так хочеться мати іще декілька таких дендробіумів. Оцей у мене білий з рожевим. Він набагато крупніший, зростики в нього набагато крупніший попереднього, але квітник він такими самими по розміру квітами. І що подобається мені в цьому дендробіумі, так це саме те, що ці дендробіуми квітнуть дуже-дуже довго. Ось ще показала вам одну із своїх галявинок дендробіумів. Дуже полюбила я цю групу орхідей завдяки Світланці Вайсгербер із Німеччини. Це вона присадила мене на дендробіуми. Дуже-дуже люблю дендробіуми. І з побажаннями миру, спокою і щастя я буду з вами прощатися. Тримайтесь, українці! Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Слава нашим ЗСУ! Слава нашим захисникам і захисницям! Вони справжні титани. Дай Бог їм наснаги, здоров'я, терпіння. Допоможи їм, Господи, збережи їм їхнє життя. Нехай всі повернуться і з щитом в руках повернуться у свої родини. Все буде Україна. Тримаємось.